Вітаю, брати і сестри, вас. І для продовження богослужіння я зачитаю якраз з Колосян, 3 розділ, перших 4 вірша. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, перші 4 вірша. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Амінь. Сідайте, будь ласка. Серед всіх обставин життєвих і те, що відбувається в державі, і в житті кожного з нас окремо, і обставини, які наповнюють наше життя, чим ми переживаємо. Якраз дуже добре і правильно є, і добрим є якраз серед такого земних таких речей, якраз десь знаходити те, що є згори, те, що є від Господа. Тому що та відповіді, які приходять від Бога, слово, яке Бог дає в відповідний час і для кожного з нас, зокрема, воно є особливим, тому що спрямовує наші погляди, життя наше на те, що є вічним, постійним, незмінним, надійним, на що ми можемо твердо опертися і так життя своє продовжувати далі серед таких обставин і важких. Тому я хотів би цей текст, щоб ми подивилися якраз в контексті послання Колосян, і, можливо, воно десь дасть нам трошки такий погляд інший на цей текст, для того, щоб ми зазвичай, наскільки знаю раніше, десь ці 4 вірша, вони мають такий вузький такий спектр бачення, розуміння. Дивитись вгору – це дивитись в небо і так далі. Але коли ми читаємо Біблію, бачимо, що там, де використовуються ці тексти, де воно говориться, воно відкрито більш ширше. І коли ми чітко знаємо, добре знаємо, що таке дивитися вгору, що це означає, а значення, яке це має, а що включає в себе дивитися вгору, або думати про те, що вгорі, шукати того, що вгорі. Коли ми в тексті і розуміємо, що колосяни, вони добре розуміли, що апостол Павло говорить, коли він каже, отож, коли ви воскресли з Христом, тоді шукайте того, що вгорі. І на основі цього послання дуже чітко видно, що таке є шукати того, що вгорі, думати про те, що вгорі. І цей якраз контраст, оцей, він дуже добре відкритий. Думайте про те, бо шукайте того, що вгорі, думайте про те, що вгорі, а не те, що на землі. Тому ці дві речі хотів би, щоб ми сьогодні поглянули і десь побачили його якраз в світлі послання до Колосян. Що таке шукати того, що вгорі, або думати про те, що вгорі? Коли йде мова тут, бачимо одну характеристику, шукати того, що вгорі, воно пов'язано із тим, де сидить Христос по Божій правиці. І цей текст говорить якраз так, шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Тобто йде мова про ту атмосферу, про вічне, да? Йде мова про небо, йде мова про, перед цим ми бачимо і життя Ісуса Христа, і самого Господа Ісуса Христа, послання Колосян особливо відкриває того, хто сидить по Божій правиці. Але текст говорить, шукайте того вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. І тому десь у ці моменти дуже-дуже хочу, щоб ми розглянули їх. Перший вірш 3 розділу каже так. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Бачимо дуже важливу істину, яка закладена в цьому вірші, що шукання того, що вгорі, воно дуже пов'язано із чим саме? Із нашим воскресінням. Тому і Павло каже, отож, коли ти воскрес Христом, або іншим, коли використовується слово «отож», воно мається на увазі, можна його перекласти в іншу форму. Так, як ти воскрес з Христом, то шукай того, що вгорі, де сидить Христос. Тобто не показує факт,
Якщо сталося так, от сталося те, що ти воскрес з Христом, то шукай того, що вгорі. Тому наше воскресіння, йде мова, чому воно є взагалі. Тому що через, читаючи другий розділ, бачимо, що ми були мертві в гріхах плоті нашої. Тобто Бог дивиться на нас, як на мертвих в гріху. Але коли приходить віра в Господа Ісуса Христа, коли ми вірували в Нього, як і послання Колосян показує, то ми воскресли з ним. І це не одне послання говорить, і не один текст Біблії говорить, що коли віра приходить у життя людини, вона оживляє її для життя. Але бачимо ще один момент дуже важливий, що наше воскресіння, воно не закінчується, тобто ціль Бога, вона не стоїть в тому, щоб підняти людину, оживити з мертвого стану і залишити в якомусь стані отакому воскрес. Якщо воскрес, це означає дати життя, а життя воно пов'язано з діями, з ділами і так далі. Там, де нема діл, там є що саме? Там мертво, там нічого не відбувається, все там мертво. Я тепер якраз Бог дав можливість нам бути якраз в Єгипті, чуть-чуть і в Сінайському півострові. І дуже, дуже такий важливий момент, те, що я читав про це одне – а коли ти можеш, наприклад, проїхатися там 250 кілометрів, наприклад, по пустині і бачити, що там нема нічого живого, і там нічого не відбувається, ти нічого не бачиш, крім піска, скалів, каміння і так далі, і десь там нанизу там якась пустинна акація росте, і вона не знає, скільки років їй, і так далі, то бачиш, що там, де нема життя, то там нічого не відбувається. Нічого не відбувається. І так само в житті християнина, коли Бог воскрешає людину через віру в Ісуса Христа, і разом з Христом піднімає, Він дає життя, яке повинно, де мають відбуватися процес якийсь. Мають відбуватися діла, вчинки мають відбуватися. Там має бути життя. Але апостол Павло показує, що воскресіння якраз в Ісусі Христі, коли Бог піднімає з гріховного мертвого стану, то це воскресіння, воно пов'язано із однією із дій, яка тут описується, із шуканням. Цікаво, що Бог воскрешає людину, ставить її, дає їй життя в Ісусі Христі і каже їй, ось тепер ти стаєш людиною, яка з цього моменту починає шукати. Добре, то приблизно отак оцінити своє життя, хтось з вас звідкись бере, ставить інше місце і тепер каже, ось тепер твоє життя, воно обусловлене, так скажемо, шуканням. Ти тепер шукач. Це що означає? Ти не можеш бути на одному місці. Ти не можеш залишатися отут таким, яким ти є. Коли Бог воскрешає, дає життя, не може бути, щоб нічого не відбувалося. Має бути що? Рух має йти. Має йти шукання. Тому і Бог ставить ціль перед людиною, яку Він воскрешає, дає їй життя. Ставить ціль яку? Шукай того, що де? Вгорі. Кожен з нас, коли увірував в Господа, ми вірували в Господа, який на даний час сидить де? По правиці Божій. По правиці Божій. Тому тоді, коли Бог воскрешає нас в Ісусі Христі, Він дає нам ціль дивитись куди? Туди, де Христос по Божій правиці. Тепер хочу, щоб ми подивилися якраз, як послання Колосян описує того, хто сидить по Божій правиці. Це дуже важливо, тому що якраз це пов'язано з тим, хто сидить там, і куди ми маємо дивитись, стремитись, шукати, чого маємо шукати. І цікавий ще один момент, а чому потрібно шукати? Ми добре знаємо, хто сидить по Божій правиці. А що шукати тоді? Якщо ми знаємо, що він по Божій правиці, а що шукати? Кого там шукати ще? Або що шукати отам угорі, де сидить Христос по Божій правиці? Ну, шукайте того, що говорю, а що це таке шукати? Ну, він по Божій правиці, а що шукати? Давайте подивимося спочатку, хто по Божій правиці сидить. Перший розділ якраз описує дуже чітко з 16-го вірша. 15-й вірш каже так. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то начальства, чи то влади, усе через нього для нього створено. Він є перший від усього, все ним стоїть. Він голова тіла,
церкви. Він початок, первожоржений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно, щоб у нім перебувала вся повнота. Щоб ним поєднати з собою, і примиривши кров'ю Христа, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені, вороги думкою в злих вчинках, тепер примирив смертю в людському тілі його, щоб учинити вас святими і непорочними перед собою. Якщо тільки пробуваєте у вірі тверді і сталі, і не відповідаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. І ось той, хто сидить по Божій правиці. Бачимо, що образ невидимого Бога. Дуже важливо, тому що далі йде мова про образ Христовий і образ Створителя в цьому тексті також йде. І тому той, хто сидить по правиці Отця Небесного, бачимо, що він є образ невидимого Бога. Тобто в ньому ми можемо побачити Бога, бачити Бога, коли ми можемо розглядати його, і як в посланні Колосян, якраз дуже чітко апостол Павло описує його, де ми не знаємо в інших текстах, якраз опису Христового. Бачимо, що ним все стоїть, створено престоли влади, все ним створено, все для нього, все через нього. Він перший від усього і так далі. Тому і каже перший вірш третього розділу, каже: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці». Бачимо, хто сидить по Божій правиці, хто він є, що він зробив, який він є і так далі. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Якраз приводиться контраст оцей. Він робиться для того, щоб можна добре... Контрасти для чого є? Для того, щоб можна було добре розрізнити і зрозуміти різницю між цими речами. Дивитися вгору або шукати того, що вгорі, а не того, що на землі. Третій вірш показує ще один момент. «Бо ж ви вмерли». Перший вірш каже: «Ви воскресли», а третій вірш каже: «Бо ж ви умерли, а життя ваше, що саме? Сховане, де? В Бозі з ким? З Христом. Життя ваше сховане в Бозі з Христом». Отже, що бачимо? Що коли ми увірували в Ісуса Христа, Бог воскресив нас в Ісусі Христі через віру, то чому потрібно шукати? Тому що з цього моменту наше життя, воно в кому? В Христі. Тому, а про життя в Христі, третій вірш каже, що воно яке є? Заховане в кому? В Бозі де? З Христом. А де Христос? По Божій правиці сидить. Христос по Божій правиці. А наше життя де? Сховане в ньому. Чому потрібно дивитися вгору? Шукати того, що вгорі? Тому що життя наше там. Наше життя там. А життя наше, воно сховане в кому? В Бозі. Чому потрібно шукати? Тому що воно заховане в ньому. В ньому. Тому для того, щоб знайти життя в Христі, або життя наше, яке в Христі, коли Бог воскресив, якраз дарує нам життя в Ісусі Христі, для того, щоб шукати Його, потрібно шукати Його де? В Христі, в Бозі. Шукати наше життя. Тому і про нього сказано, що наше життя, воно де? Заховане в Христі. Тому, коли Бог воскресив нас, Він ставить нас в положення, коли ми життя шукаємо де? В Христі. Тому і повинні дивитися куди? Вгору. Тому, коли йде мова шукати того, що вгорі, то це означає шукати життя в кому? Яке заховане в кому? В Ісусі Христі. Тому шукати того, що вгорі, думати про те, що вгорі, то це шукати життя Христово, або життя в Христі, або шукати, думати про життя в Христі. Тому це десь дає нам ну, таке більше розуміння, що це таке є. Тому що дивитися вгору – це не тільки якби звузити це поняття і його якби звузити про те, думати про небесне, про життя, про небо, про те, де буду там і так далі, і так далі. А воно зводиться до більш ширшого.
Тому що далі, коли йде текст, чомусь говориться, якраз робиться знову ж різниця між небесним і між земним. Тому коли ми дивимося вгору, або коли ми дивимося на землю, ми бачимо життя одне, а коли дивимося вгору, де сидить Христос, ми бачимо там життя чиє. Христове, ми бачимо життя неба. Життя неба. Тому все те, що вгорі, на небесах, да, де сидить Христос по Божій правиці, воно все пов'язано з чим саме? З особою, з Христом, з Богом. Або бачимо, коли каже, думайте про те, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Все небо, все наше розуміння про небо, те, що ми думаємо, як ми уявляємо собі його, воно навколо Бога Отця і Сина. Ось все небо, все небо. І все небо, воно зосереджене якраз на престолі і тому, хто сидить на ньому. Коли ми читаємо об'явлення, дуже цікаво. І от оцей момент він описується дуже чітко. Що коли побачив я престоли і тих, хто навколо нього, і всі впали і поклонились, і так далі. Тому, коли йде мова про те, що вгорі, то те, що вгорі, воно повністю наповнене Богом, і воно навколо Бога, навколо Господа Ісуса Христа. Тому і каже далі. Але тут говориться, каже, бо ж ви умерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді з'явитеся з Ним ви і в славі і ви. Тому і п'ятий вірш далі якраз говорить і показує добре чітку різницю для того, щоб ми могли добре зрозуміти, що означає шукати того, що вгорі, як воно практично є, практично в житті. От як побачити, як зрозуміти, Господи, я шукаю того, що вгорі, де сидиш ти по Божій правиці. Чи шукаю я життя того Христового? Як це побачити? Практично як побачити. І з другої сторони, як побачити земне, і для того, щоб можна було добре зробити різницю, що таке є земним, тому що другий вірш каже, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Тому, коли йде мова шукання, то це слово, воно використовується в плані такому, що я рухаюсь конкретно, і я знаю добре, чого я шукаю, куди я йду, до чого стремлюся. І в результаті, коли я шукаю, я думаю про це, і коли де слово використовується «думати», це маю здоровий глузд у цьому плані. Тобто я чітко розумію це, чітко знаю. І коли йде мова, от використовується слово «шукати» і «думати», це мається на увазі. Тобто я добре розумію, що є вгорі, я йду шляхом шукання і думаю так, щоб я завершив цю дію до кінця. Тобто, щоб я знайшов те, що я шукаю, щоб те життя, яке сховане в Христі, я досягаю цього. Тому питання, що коли шукаю, то ціль є конкретна, я маю знайти. Тобто це шукання, воно має прийти десь у це завершену дію, коли я знаходжу, коли наповнююся цим, тим, що шукаю. І тому якраз п'ятий вірш він показує і говорить, і каже, от, бо ж ви вмерли. Що мається на увазі вмерли? Вмерли. Коли читаємо другий розділ, то бачимо, як текст відповідає на це, то мається вмерли, ми вмерли для земного гріховного життя. Ми померли. Тому тоді, коли Бог піднімає нас, воскрешає в Ісусі Христі, дарує життя нам, то не може бути вже так, що я шукаю того, для чого я вже помер. Все. Я помер для земного життя. Що мається на увазі для земного життя? Тому що дуже багато ми зводимо цей текст лише так в шуканні матеріального життя такого. Якщо шукати земного, це шукати багатства, там, добробуту якогось і так далі. Якось цей текст звузиться до такого поняття. Коли ми читаємо тут, ми бачимо в контексті інше. Життя земне, воно пов'язано із ділами. Це не тільки матеріальні справи наші, а воно відкриває земне життя, відкриває взагалі-то, воно наповнене
коли робимо різницю між небесним і земним, то це ж земне життя, воно наповнене ділами. Тому і Павло каже, от для земного життя, коли прийшла віра, то ти помер вже, все. І тепер, коли Христос воскресив, коли підняв для нового життя в Христі, то не можу тепер думати про що? Земне або думати про минулий образ життя, який був до цього часу, до воскресіння. Тому що те, що я робив, воно робило мене мертвим в Бозі, а тепер, коли Христос піднімає мене, то я стаю мертвим для земного життя, гріховного життя. Тому що коли контекст читаємо, бачимо, йде мова про плотське життя, гріховне життя в тілі, по тілу і так далі. Тому тепер, воскресши з Христом, коли Бог ставить перед нами ціль, що ми маємо в Христі знайти життя наше, то на моє земне життя, гріховне життя, воно має закінчитись, я не можу шукати його знову, думати про нього знову, щоб жити так, як колись раніше. Тепер Бог поставив ціль іншу, я шукаю життя в Ісусі Христі. Земне, воно залишається в стороні. Тому і 5, 6, 7 вірш, я хочу, щоб ми подивилися, як виглядає шукання земного. Тоді, коли людина, можливо, і воскресла в вірі, але апостол Павло каже, так, як ти воскрес, то шукай того, що вгорі, не того, що на землі. Тепер далі. Отож, у мертвість ваші земні члени. Чому написано «земні члени»? Іншими словами, умертви земне своє життя. Земне своє життя. Бо коли другий розділ – гріховне своє життя, умертви його. І тому й каже, ваші земні члени. Розпусту, нечистість, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що вона є ідолослуженням. Сьогодні багато про це йшла мова. Бо гнів Божий приходить на яких людей? Неслухняних. Тому, коли йде мова про шукання земного, або оцей контраст, то коли християнин десь направляє своє життя або думки, свої напрямок, і починає шукати в своєму житті якоїсь розпусти, нечистості, віддає своє життя на якусь пристрасть, прихильність до чого, пожадливість, і віддає своє життя на стремління досягати земних благ, і це стремління, воно володіє людиною, тобто віддає себе на пожадливість, стремиться досягати якихось речей. І це порівнюється з, каже, зажерливість, що вона ідолослуження. Тобто посвячує себе або віддає своє життя на шукання оцих речей, які обумовляються якраз оцими ділами. Тому він показує якраз шукати земного, а це бути людиною, яка як і до, так і після є неслухняною перед Богом. Але дуже важливо, він каже слідуючі вірші. Ви поміж ними ходили колись, якраз він це говорить колосянам, а послання колосян, воно якраз показує, як мати повноту в Христі, або як знайти життя в Христі, яке повне всього, яке має повноту. Ви були між ними, як жили колись поміж ними. Тепер же що зробіть? Відкиньте все оте. І тепер знову, що відкидати? Знову земне відкиньте, гріховне. А що саме? Тоді, коли в нашому житті ми віддаємо себе на гнів. На гнів. Це шукання земного. Це знову попередній образ життя, те, для чого ми померли. Лютість, злоба, богозневага, безсоромні слова з наших уст. Я один раз чув з одного, один брат сказав так. Ну, жахливу річ, але сказав, коли люди, які приходили до нього на роботу, почули від нього вже слова такі нецензурні, то тоді вони зразу розуміють, що це серйозно. Розумієте? Апостол Павло каже, що все, ми померли для цього. Не може бути в житті християнина, щоб життя його супроводжувалося словами гнилими, нецензурними, негарними і так далі. Потім інше, щоб серце її наповнювалося гнівом, лютістю, злобою і так далі. Інше, 9-й вірш.
Не кажіть неправди один на одного, якщо скинув з себе стародавнього людину з її вчинками. Іншим, якщо скинув з себе старе життя з його вчинками, то говори правду. Правду. Тому шукати земного – це віддавати себе на неправду, говорити неправду один одному і так далі. Але бачимо, як це порівнює. Якщо ти скинув в себе старого чоловіка, якщо ти воскрес, якщо сталося так, то не віддавай себе знову на ці речі, не шукай цього земного гріховного, не стримись, не вкладай своє життя в це. А що саме? Каже, якщо скинув стародавню людину або старий образ життя з її вчинками, та зодягнувся в нову, що робить? Відновлюється для пізнання за образом її Створителя. Дуже важливий текст є. Тому що, коли в першому розділі ми читаємо, каже, він образ невидимого Бога. Якщо ми хочемо зрозуміти, яким є або якою створена людина в початку своєму, то можемо це побачити тільки в Ісусі Христі. Тому що в Христі Отець Небесний якраз явив свій образ. Тому і про нього сказано, він образ невидимого Бога. Коли ми читаємо перші сторінки Біблії, Бог створив кожну із нас людину по образу своєму і по подобі своїй. І людину в першому створінні її Бог називає також образом і подобою своєю. Христос є образом Божим. Тепер, коли ми розуміємо, що Христос є образом Божим, або в Христі ми можемо бачити, як виглядає цей образ того, хто створив нас, який він є. Чому повинен знову що робити? Стремитися для того, щоб пізнати образ Створителя, того, хто створив. Бог створив по образу і подобі. Воскресив для нового життя, щоб ми йшли в напрямку шукання, пізнання образу Створителя. Тому і каже третій вірш, що наше життя якраз сховане в кому? В Бозі з Христом, де сидить Він по Божій правиці. Тому шукати того, що вгорі, то це шукати образу того, хто створив нас. А знайти цей образ можемо тоді, коли шукаємо його, а він явлений в кому? Для нас. В Ісусі Христі. Він є образ Божий. Тому Христос сидить по Божій правиці, він життя наше. Шукаю того, що вгорі, то я шукаю, щоб пізнати, порівнятися, досягнути образу того, хто створив нас. А образ того, хто створив нас, явлений нас в кому? В Ісусі Христі. То шукати того, що вгорі, то шукати життя чого? Христового. Шукати Христа, характеру Його, природи Його, образу цього, який відкритий нам. Тому і каже, зодягнутися в нову людину, що відновлюється, або відроджується, або ми втратили те, а тепер в Ісусі Христі я відновлююся в образ той, який бачу праворуч Отця Небесного Ісуса Христа. Там, каже, нема різниці, ні Гелена, ні обрізання, ні скит, ні раба вільного, але там все в усьому Христос. Дуже важливо це тому, що порівнюючи Христа і земне його життя, і тут треба порівняти нас і наше воскресіння в ньому, і наше земне життя тут. Коли Христос прийшов на цю землю, то всі, хто бачили життя його, то бачили що? Пам'ятаєте, 9 розділ каже, нічого не може робити ця людина, якщо Бог з нею не буде. Потім все, що робив Христос, всьому було видно Бога. І перший розділ Івана якраз каже, Бога ніколи не бачив ніхто, але однороджений син, що в лоні Отця, той явив його. Тому життя Ісуса Христа на землі, воно було якраз повне образу Божого. Повне образу Божого. Тобто все в усьому був хто? Отець. Коли читаємо Євангеліє від Івана, це дуже чітко видно. Каже, я нічого не роблю, тільки те, що бачу. Все, що роблю, це роблю те, що бачу в Отця свого і так далі. Тобто все життя Христове, воно було повне якраз бачення Бога Отця. Тепер, коли Бог воскрешає нас, то якраз шукати того, що вгорі, це якраз досягнути
отого, що написано якраз в 12-му вірші, але де нема раба вільного, але все в усьому хто є? Все в усьому Христос. Все в усьому Христос. Тому шукаю того, що вгорі, то шукаю життя Христового, аби досягнути, щоб наше життя воно було наповнене як? Так, як у Христа було, коли Він був на землі, явив нам образ Божий, все в усьому Отець, так само і наше життя, шукання вгорі, якраз ціль, аби досягнути, щоб все в усьому був хто? Христос. Тому далі, коли йде мова далі, 11-й вірш, 12-й, і тому й каже, тому ж зодягніться, як Божі вибранці. А в що зодягнутися якраз? В що зодягнутися? Якраз зодягнутися в образ Створителя. В образ Створителя. Якраз зодягнутися в того, хто явив нам себе, який відкрив образ Божий для нас. І тому він каже, от коли йде мова шукати того, що вгорі, от практично як воно є, то шукати того, що вгорі, то шукати як саме? Отож, зодягніться, як Божі вибранці, які? Святі та улюблені. В що саме? В щире милосердя. А де ми можемо побачити оце щире милосердя? В кому ми можемо знайти? Де ми можемо взяти оце щире милосердя, знати, як це бути таким? Той, хто сидить по Божій правиці. Тому що шукати того, що вгорі, це шукати бути людиною якою в цьому світі? Милосердною. Життя вести так, щоб проявлялися милосердні вчинки в нашому житті. Потім далі шукати того, що вгорі, це бути яким? Шукати бути, каже, зодягнутися в що саме? Добротливість. Зодягнутися в доброту. Якщо ми хочемо бачити, що таке бути добрим, можемо подивитися на життя Ісуса Христа тут на землі і побачити, що таке доброта Бога тут на землі. Далі, зодягнутися в що саме? Покору. Покору. І коли хочемо бачити, де це є, то кращого прикладу покори не знайдемо. Тільки Господа нашого Ісуса Христа. А це життя Його. Далі бачимо, зодягнутися в що саме? Лагідність. Лагідність. Далі зодягнутися в що? В довготерпіння. Не знаю, де знайти кращий приклад довготерпіння, як тільки в кому? В Ісусі Христі. Пам'ятаєте, коли Христос каже, прийдіть до мене стружені всі і обтяжені, і знайдете що саме? Спокій для душ своїх. І каже, бо візьміть на себе що саме? Ярмо моє, бо ярмо яке є? Бо я тихий і серцем який? Покірливий. Тому якраз і оці тексти вони показують. Потім далі. Терпіть один одного і прощайте собі, коли мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, так і робіть і ви. Тому коли я вибираю в своєму житті іти шляхом прощення, простити того, на кого маю оскарження, зробити це так, як зробив Христос. Знову ж, де можу побачити, як Христос прощав? Тільки в ньому побачити. І коли роблю так я, то шукаю того, що вгорі, тому що такий сидить по Божій правиці, який всім прощає. І коли йду цим шляхом, шукаю того, що вгорі. Потім каже, а над усім тим зодягнися в що саме? В любов, що вона є союз досконалості. Якраз зодягнутися в це, зодягнутися в любов. Той, хто по Божій правиці сидить, образ Створителя, який повний любові. І більшої любові понад ту, яку Бог явив в Ісусі Христі, ми не знайдемо. І коли ми стремимося, посвячуємо своє життя якраз, щоб любити, а вона є союз досконалості, вона доводить нас до досконалості, тому шукає того, що вгорі. Нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого ви були і покликані, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває вас рясно, в усякій премудрості, навчайте, напомиляйте самих себе, вдячно співайте в ваших серцях Господеві, гімни, духовні пісні, все, що тільки робите, чи словом, чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи за Нього, через Нього Богові Отце. Оце є шукати того, що вгорі. Ще один момент, який хочу, щоб ми поглянули теж, тому що
з 18-го вірша показує це відношення між людьми, і дуже важливе як сімейне, так і між батьками і дітьми, і теж в цьому проявляється шукати того, що вгорі. Тому 18-й вірш каже: «Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як лицюєте в Господі». І коли дружина віддає себе на покору, на слухняність, це є якраз є наслідуванням характеру Христового, і це є шуканням того, що вгорі. Так само інше. «Чоловіки, любіть своїх дружин». Коли чоловік віддає себе любити дружину свою, цим самим шукає того, що вгорі. Тепер з іншої сторони, не будьте суворі до них. Так само, якщо віддає себе на суворість в відношенні до дружини своєї, це земні кроки. І це не є шукання земного. Тобто, якщо проявляється з сторони чоловіка жорстокість певного різного характеру, нема різниці. Різниці яка? Це є земне життя. І тому і в цьому плані якраз можна побачити, коли суворий до дружини своєї, жорстокість певно проявляється, це є шукання земного. І відповідному Бог говорить, це старий образ життя. Так не може бути нове життя, яке знаходимо в Христі. Тому і це вчення, яке Бог дає. Потім 20-й вірш каже: «Діти, будьте слухняні в усьому батькам своїм, бо це приємне для Господа». Для дітей шукати того, що вгорі, це слухатись батьків своїх. І це є приємне для Господа. Потім з іншої сторони, батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Тобто відношення до дітей, воно теж покаже, що шукаю. І у відношенні до батьків, до дітей теж потрібно дивитися, чи проявляється якраз шукання характеру Христового, природи, образу Створителя в моєму житті у відношенні до дітей своїх. Чи не поступаю так? І тому, раби, слухайтеся усьому панів своїх і не працюйте тільки про людське око, не був би підлещуючи, але в простоті серця, боячись Бога. І от у відношенні до праці так само проявиться, чи шукаю земного, чи шукаю того, що вгорі. Характер Отця Христовий, він показує все, що робив як для Господа, робив як для Отця, перед Господом. І все, що робив, кругом було, все наповно було Отцем. І тут він каже, раби, вони також не працювати тільки про людське око, не жити перед людьми, а перед Господом. І все, що тільки чините, робіть звідки? Із серця. Від душі, немов Господеві, а не кому, а не людям. Дуже важливо це є, тому що коли ми читаємо якраз цей текст, то тоді от шукання того, що вгорі, то цей текст дуже важливий, тому що не може людина шукати того, що вгорі, якщо там у серці нема цього. Якщо нема. Якщо серце, воно не захоплене Господом Ісусом Христом, якщо нема в серці оцього стремління вподоблятись, то що знайдеш? Що зробиш тоді? Воно може виглядати якимось то, але буде сухе і порожнє, яке не буде приносити радості, не буде приносити благословіння, не буде нічого, коли нема того в серці. Нема в серці. Тому і Христос не один раз говорив, що чим наповнене серце, те буде в чому? І в ділах. Те говорять уста і такі діла. Тому, коли ми воскресли з Христом, Бог ставить в наше серце стремління, бажання шукати життя Христове. І коли воно є в серці, коли ми дбаємо пильнувати про це, щоб серце наше було наповнене якраз цим шуканням, тоді все, що будемо робити, воно буде робитися як? Від душі, тобто і серця, немов кому. Немов Господеві. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христову. А хто кривдить, той одержить за кривдою своєю, бо не дивиться Бог на обличчя. Хотів би, щоб десь так на основі цих текстів ми бачили цю різницю. Коли йде мова шукати земного, йде мова шукати про гріховний образ життя, або вести гріховний образ життя, який пов'язаний з ділами, які не відповідають характеру
і образу того, хто створив нас. Не відповідають характеру Христовому, не відповідають життю нашого Господа Ісуса Христа. Шукати того, що вгорі, думати про те, що вгорі, це шукати, щоб знайти життя, яке заховане в Христі, коли ми шукаємо, стремимося для того, щоб наше життя, наша природа, наше єство, воно відповідало тому, хто створив нас, образу Створителя. Тому жити, шукати того, що вгорі, це жити життям, пізнаючи життя Христове і уподобляючись життю Його, стремитись для того, щоб наповнитись, стремитись до цілі, яку Бог поставив перед нами, щоб все в усьому був Христос. Все, що роблю, роблю в ім'я Господа Ісуса Христа. Все, що роблю, роблю для того, щоб наповнитись Його природою, Його характером, Його добротою, милістю, любов'ю Його, і щоб це проявлялося в житті, у відношенні один до одного, в сім'ї, у відношенні до дітей, у відношенні дітей до батьків і так далі. Нехай Господь нас цьому благословить, хочу, щоб ми в молитвах подякували Господу. Амінь.